Коли вас починають брати за сорочку, то під підбородок. А коли вас атакують спереду, а ти ж скотиняк, кидайте прогину. Цікаво, про кого це там, так? Я хочу сказати, що Жан, він відомий, достойний спортсмен. Він достойно представляє Україну на міжнародні змагання. І я дуже сподіваюся, що ті поради, які він дав, згодяться людям, на яких нападають злочинці. Наприклад, іде по темній вулиці людина, на нього нападають, чи на жінку нападають. Тому я йому дякую, що він дав ці поради, які люди, дай Бог, щоб вони ніколи це не використовували, але якщо, не дай Бог, знадобиться, щоб вони могли себе захистити. Водночас я вважаю, що він даремно штани протирає в парламенті. Я інколи бачу, він сидить там спить. Нехай кожен займається своєю справою. Він спортсмен великий, я вважаю, що він великий, достойний спортсмен. Нехай не дискредитує себе в тому, в чому він нічого не розуміє. Я йому теж міг би дати уроки невеликі, безплатні, як закони писати, як у раді не спати, і багато чого іншого. Але там у нього вистачить вчителів, там 250 цих слуг народу, хай хто-небудь його теж поучить. Я бажаю йому успіхів у спорті і нових перемог, щоб частіше піднімали прапор України, лунав гімн України, і щоб він прославляв нашу державу. Тобто ви все ж таки пристаєте на ту думку поета, що погано, коли піроги печуть сапожник, а сапоги точать пірожник. Я просто вважаю, що не кожна кухарка і не кожен беленюк може керувати державою. Керувати державою – це не хером на роялі грати. Це значно серйозніша справа.